Всім доброго дня. Пропонуємо вашій увазі відеоурок під назвою «Контрастний натюрморт за визначення тону, грізайн та його рішення в кольорі». Підготовлено викладачами кафедри цивільної інженерії та архітектури Одеського національного морського університету на базі арт-центру «Аурум», місто Одеса. Хто викладач? Викладач Гулінок Людмила Сергіївна. Просимо. Доброго дня. Натюрморт призначений для другого курсу для архітекторів. Сьогодні ми будемо робити натюрморт у двох тональних рішеннях. Перше тональне рішення буде гейзель, тобто робитися воно буде однією фарбою. Інше рішення буде кольорове. На базі цього натюрморту ми будемо досліджувати, як саме тон впливає на роботу і яке місце в ній посідає. І так, ми починаємо, як завжди, із малюнку і композиції. Я вже розділила свій формат на дві частини. Формат в мене буде більш такий вертикальний. Якщо хочете натюрморт видовжений, можливо формат взяти більший. Тоді буде набагато зручніше ділити його навпіл. І так, малюнок в мене буде однаковий, закомпонований що з однієї сторони, що з іншої сторони. Це буде естетично виглядати добре, якщо ви навіть розділите його, перенесете з однієї частини на іншу частину, щоб потім при візуальному погляді на ваш натюрморт він у вас з однієї частини не підлітав, з іншої частини не падав. Так от, можна почати із форескізу. Я постараюся одразу закомпонувати. Як завжди на першому етапі ми просто розміщуємо наші фігури на листкове, без особливих деталей. Дивимося, що потрібно передвинути одразу. Я намічаю без деталей, але зберігаю їхні пропорції. Це дуже важливо. І обов'язково ложечку. Як завжди, згори ми залишаємо менше місця, знизу залишаємо більше місця для нашого входу в композицію. Відмічаю краску вам і додаю направлення драпіровки. Так само переношу все на іншу нашу частину. Ще раз повторюю, наші частини будуть ідентичні на рівні малюнку. Щоб воно в мене награло, я одразу перенесу малюнок на іншу частину. І так, роботу ми закомпонували в обох випадках. Фінальні якісь там акорди. Дивимося, щоб робота була візуально схожа, щоб вона правильно переносилася. І тепер можна переходити до самого малюнку, до побудови наших предметів. І почнемо будувати із пляшки.
Я відмічаю ось цю лінію. Хоча це і не фігура у нас обертання, але простіше всього її відмітити якраз із неї. І починаю знизу. В основі нашої фігури лежить прямокутник. Обов'язково в таких фігурах не забувати про перспективу, тому що все ж таки листок у нас необ'ємний. Фігуру нам потрібно зробити об'ємною. Для цього ми якраз і використовуємо перспективу. І одним із головних завдань для архітекторів є те, що ми просимо, щоб вони у своїх роботах залишали всі лінії побудови і так само будували частину, яку не видно. Тобто частина, яка є, але яка схована від очей. Так як в нас пляшка скляна, у нас якась частина її буде просвітлюватися наскрізь. Це мені також потім допоможе і в самій роботі. Частинка, яку не видно. Не забуваємо про те, що чим нижче у нас знаходиться наш предмет від лінії горизонту умовної, так, перед моїми очима, то він буде внизу більший. Чим вище піднімається, тим стає менший. Про це не потрібно забувати. Основу перспективи. Пробудовую лінії, які не видно. І так як форма у нас скрувана, я її і скрувляю. Тепер від нашої осьової лінії добудовую до неї галушку. І добудовую до неї верх. Ще раз перевіряємо себе. Хороший малюнок і хороша композиція – це взагалі половина зробленої роботи. Без малюнку і композиції робота вдалою ніколи не буде. І так, ми продовжуємо добудовувати нашу пляшку, уточнюємо її елементи, щоб вона у нас була в характері. Так як кожен предмет має свій характер.
має бути не просто схоже, а прям точне попадання. Тут важливо якраз кожен її ізгиб і кожна її деталь форми, з них якраз і складається вся пропорція. Вопрос. Який твердості олівець використовуємо? На начальних етапах я використовую завжди HB. Він, взагалі, я величезний противник того, щоб використовувати олівці твердіші за HB. Чому? Тому що, по-перше, вони псують саму бумагу, структуру бумаги. Тобто, чим гостріший олівець, чим він твердіший, тим більше він розрізає верхні слої бумаги. А так як ми далі будемо використовувати акваріль, нам це буде дуже сильно заважати, так як потім ці порізані вже шари нашої бумаги буде затікати дуже багато води, і воно прям буде в деяких місцях залишати полоси. Звісно, для того, щоб обрати для себе комфортну м'якість олівця, потрібно спробувати повністю все, як завжди, все методом проб і помилок. Для мене найкомфортніше роботу я починаю що з акварелью, що разом з малюнком, завжди з HB. Потім, якщо мені потрібно додати тон, тобто повністю всю роботу, я побудову роблю HB, потім, якщо потрібно додати тональність, я вже беру B і так, по мірі того, наскільки мені потрібно підвищити тональність, підвищую м'якість олівця. Не рекомендую починати роботу із м'якших олівців, чим HB, особливо для людей, які лише навчаються. Чому? Тому що вони дають таку сіруватість потім в роботі, якщо ви ще не настільки добре ладнаєте разом зі своїми руками, якщо у вас тут завжди залишаються чорні сліди на руці, коли ви дуже багато разів щось стираєте або рукою водите по малюнкові, від цього ваша робота буде ставати сірою, сірою, а потім і до нього залишаються від самих долонь жирні п'ятна, які потім не перекрити абсолютно нічим. І чим м'якший олівець, тим більше він буде давати такої сірої пленки на всю роботу. Потім її навіть гумкою не вибереш, ні клячку, нічим вже не вибереш. Особливо, якщо бумага не дуже хорошої якості. Питання, декілька слів за клячку. Клячка. Я завжди користуюся м'якими гумками. Це або кохінор, якщо потрібно стирати з більш твердої бумаги, або мілан. Як на мене, мілан – це найкращі гумки. Вони дуже добре вбирають в себе весь бруд, який залишається на роботі. І добре справляється зі своєю роботою. Чим клячка відрізняється від простої гумки? У мене разом з собою зараз її немає, що вам показати. Я нею користуюся в дуже рідких способах. Наприклад, якщо ви працюєте із тоновим малюнком, ви його зробили, клячка забиває маленькі місця, тому я нею не користуюсь. Наприклад, якщо ви її розімнете і прям пройдете весь листок, вона зможе якраз забрати оту лишню сіру частину із роботи, і також вона частково вбирає в себе жир із ваших ручок. Не думайте, що якщо ви навіть ручки сильно вимили, витерли, просушили, і вони у вас зовсім сухі, вони не будуть від себе нічого виділяти. Чим довше будете малювати, тим більше від вашої руки все одно буде виділятися на листок природного жиру. Це нормальна частина вашої роботи. От, так от, основна функція клячки, вона вбирає в себе тон. Неї можна стерти так само до біла, я б не рекомендувала, звісно, тому що вона розмиває, тобто вона розтирає олівець. Але якщо вам потрібно, наприклад, забрати тональність, от ви зробили дуже чорну роботу і не хочете прям повністю стирати все, ви можете її розімняти і просто нею промокнути роботу,
і вона забере в себе тональність. Або так само потім роботу в кінці всю легко пройти, і вона забере в себе жир і лишню частину із сірого. З м'якими матеріалами, які потребують якраз таки м'якого і бережного відношення до бумаги, наприклад, якщо ви працюєте разом з графікою і пройшли вже роботу, спочатку намалювали її олівцем, тобто зробили тоновий малюнок, а потім вам потрібно забрати лишній олівець. Якщо ви візьмете якусь гумку, яка буде твердою, вона може пошкодити верхній шар разом з тушю. І потім вся робота буде або розтерта, або так, наприклад, якщо ви працюєте разом з ручками гелевими, так само вона може розтерта, проста гумка. А от клячка якраз, вона м'яко дуже працює. Тобто, якщо ви її просто розімнете і протрете повністю весь листок, воно забере з листка лишній олівець і залишить в хорошому стані ваш малюнок. Головне потім разом з нею не перестаратися, тому що що занадто, то не здраво, і потім, якщо в невмілих ручках, вона стає маленькою зброєю. Тому що, як я і говорила, вона розтирає малюнок, а не стирає його повністю. Раніше використовували хліб самі з клячки, коли не було з клячки. Хліб дуже добре вбирає себе тональність. Так само я пробудовую, починаю від осьової лінії, відмітила собі низ, верх на моєї фігури, яку я будую, мого предмета. Потім відмічаю нижній еліпс, пробудовую його, відмічаю верхній край. Так само дивлюся, щоб я ніде не помилилася. Перевіряю себе кожен раз. Мені дуже хороша приказка, підходить вона для всіх. Краще 7 разів відмірити, 1 раз відрізати, причому. Намалювати, закомпонувати, а потім, коли ти малюєш тоном, причому ще акварелі, яку не можна стерти, помічаєш, що у тебе неправильний малюнок. Взагалі багато разів бачила на відеоуроках, коли малюнок під акварелі робиться таку прям на швидку руку, як то говорять, і просто без побудови, от намалювали, як бачили. А потім дуже багато моментів, які далі виникають в роботі, якраз таки пов'язані з правильним малюнком. Як на мене, замість того, щоб сидіти і гадати, вушко там у вас має бути або якась інша деталь, то краще все-таки посидіти, потратити на це трошечки більше часу. Взагалі потрібно починати роботу якраз не з матеріалів або якихось засобів для художніх засобів, а починати з свого відношення до неї. Я пам'ятаю, я частіше всього все-таки писала маслом, але це відноситься і до інших також матеріалів. От якщо ви починаєте свою роботу, і вона у вас уже не охайна, наприклад, якщо це полотно, і у вас зі всіх сторін торчить необрізаний загрунтований холст, або якщо це бумага, яка вся повністю грає, і десь там зі всіх сторін не підрізана, то вже ваше відношення до роботи ніколи не буде таким, що ви ціленаправленно сядете і зробите хорошу роботу. Я вам скажу, це вже як там завчасно програний бій разом з роботою. Якщо відношення до неї погане з самого початку, нічого хорошого з цього не вийде. Ви в університеті
університеті завжди наполягали на тому, щоб наші студенти саме натягували листок бумаги. Ну, по-перше, це дуже добре для малюнку. І з іншої сторони він одразу закаляє, тобто він показує відношення до роботи. Якщо говорять, а, то я не буду натягувати, просто приклею його, нічого страшного, так же ж теж можна малювати. А хто говорить, що так не можна малювати? Можна, але ваше відношення одразу показує стан вашого малюнку потім. Я навіть можу не дивитися на роботу і сказати, якою вона буде. Відсутність конструкції предметів розхолоджує художника. Так кажуть, а я не люблю будувати предмети. От не люблю і все. От не подобається мені от сидіти, це вимальовувати. Я скажу, що в кожному, що ви робите, потрібно спочатку шукати позитивні сторони. Як мінімум, це привчає до дисципліни, якої, як на мене, нашому поколінню якраз таки не вистачає дуже багато в чому. Даєш собі поблажку спочатку, так, я не буду будувати предмети, потім, а навіщо шукати правильний... Я не побудую спочатку предмети, а потім подивлюся, так, а навіщо мені шукати правильний колір? От навіщо шукати правильний колір? Я замішаю, от такий вийшов, такий вийшов. От можна потім із часом спостерігати прекрасну деградацію живопису, що він перетворюється, не коли художник, знаючи художні засоби і прийоми, показує, що можна щось змінюючи, шукати якісь нові форми і шукати нові поєднання. А коли він, не знаючи, як правильно, робить, щось вийшло. А щось вийшло, у нас таки дуже багато зараз. І дуже велика різниця між художниками, які отримали освіту і займаються стилізацією або, наприклад, переходять в більш такі сучасні напрямки, починаючи від авангарду, того самого сюрреалізму і закінчуючи символізмом. І люди, які просто сіли і думають, так, яка там сама прибуткова частина живопису? Зараз я сяду в майстерні, наклепаю собі робіт, зроблю на них хорошу рекламу і буду продавати. Після такого, як там після виставок, потрібна медична допомога. Так, а тим часом ми побудували уже баночку, чашечку. Я до неї одразу побудую ложку. Чомусь якісь складні форми, там, які, в принципі, неприйнятні для нашого зору, якщо це там говорять, да? Якщо ми починаємо малюнок із простих предметів. Тобто, якщо ми малюємо якусь складну форму, ми розбиваємо її на прості предмети, такі як на прості геометричні фігури, такі як коло, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, і потім із них вже добудовуємо більш складнішу форму. Чомусь? Коли дивляться на якусь форму, яка для їхнього зору незвична, така як ложка, в ній просто от губляться все. І відслідити в ній форму потім у багатьох студентів дуже важко. Чому це трапляється? Тому що, коли ви дивитеся, потрібно аналізувати і дивитися, що вона складається. Так, у неї є напрямок. От. Ми малюємо її напрямок, спочатку прямою, ніяких викривлень. Потім дивимося. В основі її лежить еліпс. А потім сама ложка, куди вона там піднімається. Дивимося. Її низ відхиляється спочатку від нашого основного напрямку, а потім у нього повертається.
І кінець самої ложки – це такий самий еліпс. Ми форму поєднуємо, виходить ложка. І причому ложка рівненька, без яких звикивів. Все можна підчинити самим простим геометричним фігурам. Не потрібно нічого прям сильно ускладнювати, додумувати і шукати якісь прям неймовірні рішення простих задач. Що в основному люди самі собі ускладнюють життя, називаючи прості ситуаціями проблемами. Так, будуємо тарілку. Так само і з тарілкою. Дуже багато разів от чули питання, а як її побудувати? Дивляться, от, та складна форма, наче не настільки складніша, ніж все, що ми робили до, наприклад. Я вважаю капітель складнішою формою, ніж тарілка. Але все ж більше складності було, я знаю. Ми будуємо основну її форму, основу її лягає кому. Або під зміною перспективи називається еліпсом. Так як тарілка на мене прям повністю майже розвернута, от мій еліпс нижній спочатку. Я відміряю її, щоб оці частинки в мене були однакові. І ще дуже важливо, коли ви міряєте вашу постановку, щоб зрівняти її разом зі своїм малюнком, дуже багато бачила помилку, коли міряють цією частиною. Коли ви міряєте, ви закриваєте одне око і витягуєте руку перед собою повністю, не згинаючи лікоть. Так от, якщо ви будете міряти частиною там, де є олівець, вона у вас буде просто в кінці розпливатися. І це буде зовсім недостовірна інформація для вашого мозку. Тому міряють частиною лише іншою, там, де тупий кінець вашого олівця. І він не буде розходитися. Спустимо серединку трошки нижче. І я пробудовую сам еліпс. Стараємося зараз. Рівняємо його частинки. От і сам еліпс. Так, а тепер дивимося, наскільки форма відходить. Це ми можемо навіть поміряти нашою частинкою. Наскільки ось тут, там, де нам її найбільше видно, вона відходить від самої форми, кудись скошується. Так, вона в мене відходить рівно, так як тарілка в нас рівна, так, якщо наша форма сама. Якби в мене вона була скошена в якусь сторону, от, я просто дивлюсь, наскільки вона в мене відхиляється від нашої форми, і цю відстань я проставляю зі всіх сторін. От, і домальовую ще один еліпс. Таким методом ми можемо її повернути в будь-яку сторону, так? Так само маніпуляції проробити з іншої сторони, повернути в іншу сторону. Так, так як вона прямо на мене дивиться і просто нахилена на стінку, так? Тобто в неї трішки є нахил до стіни. Я бачу її верхню частину. Нижня частина в мене рівняється разом з самою окружністю тарілки. Тим чином показуємо перспективне скорочення. Так. Перспектива – це ж наш основний матеріал, з яким ми працюємо.
кажуть, художник з якоїсь сторони дуже вдалий брехун. Він за допомогою ілюзії, як деякі говорять, маленької магії, на своєму листкові творить карти. Тут її піде окружність, коли він буде видно. Так, в мене її можна трошки нижче опустити. Це краще видно. В залежності від моєї композиції, я можу коригувати її, в принципі, по ходу своїх дій. Можна, звісно, перед тим, як будете малювати, зробити як маленьку домашню роботу, сісти, взяти окремий листок і на ньому попробувати кілька разів закомпонувати одну ту саму фігуру. Наприклад, розмістити його ось так, передвинути в якійсь мірі, далі, ближче предмети, подивитися, як вони будуть взаємодіяти. Можливо, є і краще рішення цієї композиції. Я ж не можу ніяк це разом з цим спорити. Тобто, все у ваших руках. Якщо ви бачите краще рішення композиції, можете робити. Як рішення в композиції, так само і рішення тональне, це взагалі лише робота художника. Тобто можете бути зі мною не згодні і бачити набагато краще рішення. Нічого не говорить. Я її трошки передвинула від краю листа, що в мене тут залишалося місце, а не зовсім вона до нього притикалася. Так, і потрібно дати їй ще товщину. Те, що там, навіть, він зробить трошечки м'якше. І так само покажу, де в нас так наша драпіровка. Так само, навіть якщо на вас виходить тканина, краще всього її все-таки трошечки видвинута сторону, для того, щоб вона показувала рух, якийсь додавала динаміку в композиції. Не варто малювати її прямою. Так, і тут так само. Стримо зайві предмети. І тут воно навіть буде чіпляти, мене ще. Тепер наше завдання – таку саму композицію намалювати справді. Все те саме. Я переношу свою композицію. Другий раз малювати вже легше, як на мене. Так.
композицію ми залишаємо таку саму, змінюємо лише розміщення. Зайву форму ми потім будемо прибирати. Так, всі зайві лінії одразу стираємо, щоб вони нам не заважали. Так, переходимо до побудови чашечки. Дуже важливо, щоб візуально наш малюнок не був нижчим, тому що якщо потім відійти від роботи, то буде відчуття, як будто одна із частин нашої роботи цілісної падає. Так як в нас дві однакові композиції, потрібно якраз заслідкувати за тим, щоб хоча візуально вони виглядали на одному фоні, на одному рівні, точніше. Не забуваємо про те, що потрібно все-таки міряти нашу роботу для того, щоб вона була рівна. Щоб потім не було ніяких промахів. Так. Починаємо, як завжди, із нижнього еліпса. Потім піднімаємося вище. Я б навіть зробила трошки менше. Тут. І тут зроблю менше. У мене буде більш вдале рішення. Те саме зараз роблю разом з цією частиною. Тобто я просто зараз дублюю малюнок на іншу частинку. Так. Наш верхній еліпс. Наша чашечка, тепер ложка.
еліпс нашої ложки. Наскільки він там відхиляється? 7. Так, тепер дивимося, як вона в нулі заходить. І повертається до сьогодні. І тут той самий еліпс. Наша ложка. Що навіть можна так само її тут трошечки збільшити. Таке у нас на передньому плані. Дуже гарно виглядає. Стираємо лишні лінії. Ось така форма. Так, там трошечки у нас більше полога, давайте тут так само зробимо. Я поміняю її направлення. Так само. Спочатку еліпс, і потім до нього доведу край. І стараємося зайвим. Так. І наша людочка зараз. А, що немає тут у нас? Вушка нашої чашечки. Вона взагалі придає такого дуже елегантного вигляду всій роботі. Потрібно завжди звертати увагу на деталі. Як здається, що вони не дуже важливі, їх можна відкинути, а насправді вся задача полягає в тому, що навіть якщо ви малюєте фігуру, наприклад, так, не натюрморт, а фігуру, на ній простіше показати важливість. Якщо малюєте фігуру і хочеться, щоб робота виглядала більш завершеною, саме головне в вашій фігурі – це що? Це руки, кісті рук і ноги. Тому саме важливо це якраз їх довести до завершального етапу, додати деталі всі. Тоді ваша робота буде виглядати більш завершеною. Так само і тут. Чим більше на вашій роботі деталі, по-перше, її буде набагато цікавіше розглядати. А по-друге, не надають особливого шарму роботи. Так, і наша ситечка. Так. Звичайно, де воно мене там буде. Так само, щоб залишалось місце до краю роботи, щоб воно не вибігало. Так, ті самі маніпуляції. Проводимо еліпс. Перевіряємо все постійно, щоб все у нас було рівно.
добудовуємо. Стараємося зайво. Фінальну частину ми стираємо все зайве, пробудовуємо її товщину обов'язково, потім, щоб разом з цим не думати. Так. Лінію зайві ми ставимо. Тут зробимо трошечки легше, там, де форму нам якраз не видно. Я стираю до такого рівня, щоб мені було видно мою форму. Так? Я її можу уточнити. Дивитись там на низі її. Так само тут строю всі зайві лінії. Так, і так як в нас це буде акварель, я хочу стерти лінії до такого рівня, щоб вони потім не давали мені сірий колір. Робимо легше наш малюнок. Чим м'якше якраз у нас буде наша гумка, тим менше вона буде завдавати шкоди нашому листкові. Тому що тверді гумки, вони просто за собою підтягують верхній шар з нашого листка. Тим самим пошкоджуючи його структуру. Так, я стараюся до того моменту, поки мені буде видно олівець, але він не буде в мене на роботі сильно виділятися. З однієї сторони і те саме роблю разом з іншою стороною. Чітко відмітимо так само у нас драпіровку намітимо, де вона буде в нас проходити, ця частина. Так, і обов'язково край столу відмічаємо. Введемо і трошки більше вправо, щоб показати більшу динаміку. І так. Дві частинки, дві роботи. Малюнок у нас готовий. Ще можна тут трошки легше зробити сам олівець. І так, права частина у мене буде для для кольорової частинки, тобто для нашого рішення в кольорі. А права частинка у мене буде для рішення в грізелі. Ну, так як ми бачимо, ми так, в принципі, зліва направо.
читаємо, так? І щоб потім вона мені не заважала, коли я буду малювати, то поділимо так. Тут дерізе, а тут буде кольорове рішення. Так, останнє приготування. Дивимося, що саме мені підходить. Ви малюнкові, тоні. Все ж таки по композиції вони вийшли в мене трошечки різні. Тут чомусь мені захотілося зробити предмети трошечки більші. Так як натюрморт сам по собі кольори такий смачний. Хотілося більше це показати, тому предмети в мене тут трошечки більші. Так, дивимося по малюнкові. Мені все підходить. Так, все. Тепер разом з малюнком у нас ми вже все закінчили. Ще раз повторюся, ми спочатку намалювали малюнок, закомпонували його, намалювали, побудували повністю все. Потім такий самий малюнок повторили на цій частині. Перенесли прям повністю всі його розміри. Так само його намалювали, побудували. Стервили зайвий олівець з листка для того, щоб підготувати сам листок до подальшого використання акварелі. І будемо приступати до самої акварелі. І так, що ми починаємо? Починаємо з того, що якщо у вас хороша бумага акварельна і є можливість її залити всю, я би радила так і робити. Я так робити не буду, листок у мене так від цього розмок. Так от, я обираю зараз колір, яким я буду робити всю роботу, так як грізаль має перед собою те, що робота повністю вся буде вестися одним кольором. Колір мені потрібно обрати такий, що він чимось сходив на м'які матеріали. Лише в акварелі у нас вже не буде можливості його стерти або відкоригувати, так? Лише дисципліна в тому, щоб не використовувати зайве. І так, я обрала ось такий колір. І з чого я починаю? Я починаю з того, що розбиваю якраз таки на тональність. Найкраще всього використовувати на перших етапах допоміжні засоби. Які можуть бути допоміжні засоби, тому щоб бачити тон? Наприклад, можна використовувати телефон. Я думаю, в кого ж мені під рукою. І так, можна перевести камеру у чорно-білий тон і подивитися. Зараз вам покажу. У кожного є функція. От моя робота, і я у неї так зроблю. І дуже важливо, коли фотографуєте, не фотографувати прямо близько підійде до роботи, а краще всього поставити телефон паралельно вашому натюрморту. І просто приблизити, так ви позбудетесь неточностей в перспективі. Так, у себе на телефоні я так само його закомпонувала, так само, як він у мене на листкові, так само я закомпонувала його в себе на телефоні. Так, і тепер просто заберу в ньому тональність. Я забрала повністю у нього колір, і тепер ми можемо спостерігати, так? Те, що не бачить наше око, те, що воно розрізняє як колір, в телефоні можна змінити на налаштування самого тону, тобто вибрати лише тональність. Так само, як на телефоні, так само і на своїй роботі ви можете змінювати яскравість роботи, так? Тобто в мене вже є тональність. Але я в цій тональності можу змінити яскравість. Можу зробити як засвічені прям до білого, так? Тобто і вибрати іншу тональність, темнішу. От. Тобто у вас є
градація від самого світлого до самого темного. І на своїй роботі, в залежності від того, чого вам потрібно добитись, ви можете регулювати її. Як робити саме світле, робити саме темне. Лише діапазон потрібно обирати від світлого і до темного. Тобто зараз в мене на роботі, так як це телефон, він показує самі чорні місця. Але так як ми художники і композитори самі по собі, ми показуємо діапазон від білого до определеного моменту сірого. Саме чорне ми вибрати не можемо, тому що саме чорне це прям взяти не акварель потрібно буде, а туш. Туш дає такий прям чорний насичений колір, який не є прозорим і який не дає світлості в роботі. А акварель ми знаємо, що вона сама по собі має дихати в роботі і показувати сам листок, просвічувати. Так, я обрала колір. Ось такий в мене буде. І починаю із того, що одразу заливаю драпіровки. Як завжди в акварелі, ми починаємо з драпіровок. Пензлик у мене простий флієць. Плоский пензлик. Синтетика. Так, починаємо, як завжди, із оточення, із наших драпіровок. Зараз у нас немає таких пунктів, як теплохолодність. У нас є лише один колір, тому про неї поговоримо вже в кольоровій роботі. Там буде трошки змінюватися сама специфіка роботи, в залежності від того. Ми працюємо. Так, стараємося уникати цих п'ятин із фарбою. Як кладу пензлик під різними кутами, це дозволяє фарбі стікати в різних направленнях. Я почекаю, поки воно трошечки підсохне. А тим часом буду заливати інші частини драпіровки. Дуже важливо на цьому місця, на цьому етапі не забити місця, які у нас самі світлі, це наші бліки. Тому що потім це виправити вже не зможемо. Я проти того, щоб використовувати в акварелі гуаш. Ну, звісно, якщо вже прям дуже потрібно і без неї ніяк не обійтися, то можна. Є ще використовують художники маскуючу рідину. Що це таке? Це вона подається окремо, дуже чимось схоже на клей пива, лише вона більш рязка. І, наприклад, якщо вам потрібно зробити дуже клопітку роботу, не знаю, якийсь темний провулок, і у вас там посередині біла ковані грати. От. І вам потрібно їх залишити. Насправді потрібно там працювати дуже тоненьким пензликом і дуже обережно, щоб не зачепити це якраз місце біле, потім все одно ви десь його зачепите, це я вам точно кажу, десь потече, можливо, сама акварелька. А якщо використовуєте маскуючу рідину, ви просто, перше, що ви робите на роботі, це заливаєте місця, які ви не хочете чіпати маскуючою рідиною. Потім наносите ваш малюнок і в кінці знімаєте її як пленку із роботи. І місця, які у вас були покриті цією рідиною, залишаються взагалі не тронуті. На бліки можна, наприклад, нанести.
Вона біла така сама, як листок, і не буде помітна на самій роботі, поки будете малювати. Тобто вона не буде давати там ніякого кольору, відтінку, тону, нічого не буде заважати в роботі. Так, і поки в мене листок, от він дуже добре вбирає в себе вологу, от, поки в мене він ще вологий, я по ньому одразу відмічаю тіні, щоб в мене впливало одне в інше. Тон, щоб він просто розпливався. Дуже хороший акварельний ефект. Акварелька в мене — це вода. Так. І так само чіпаю вже предмети. Заливаю темні місця нашої пляшки. Залишаю бліки. Бліки залишати обов'язково. Ми бачили на нашій фотографії, що пляшка є самим теплим. Тут якраз пітно. І всі тіні на ній самі-самі контрастні. Я почну її світло для того, щоб потім до неї залити якраз ці темні місця. Треба працювати швидко, для того, тому що бумага дуже швидко вбирає в себе воду і дуже швидко вбирає в себе саму фарбу. І щоб якраз виходили такі цікаві розмиття, потрібно дуже швидко і точно підбирати кількість фарби, яку потрібно нанести, і кількість води. Тому що якщо більше води додати, то оці всі місця, які збираються, там не збирається водичка, вони всі потечуть. Так, я одразу тут бачу, зроблю тут темніше. І одразу додам там, де тінь йому не падає в самій тарілці. Я одразу собі пробудовую в голові, так я порівнюю якісь місця між собою і дивлюся, яка із них темніше, на рівні цього добираю тон. Тобто не просто от балди, а потім дивлюся, наскільки його потрібно зробити світліше або темніше в цьому моменті. Окружність моя там темна. Тут так само є тональність, тобто вона не біла. Біла в нас залишається лише бліки. Тому я поки що не чіпала чашку. Так вона сама у нас світ випадає. Не хочеться її прямо швидко вбити. Я додаю так само тональність своїй тарілці, тому що в мене тут є блік. Я не зможу до нього добрати білішого, поки не зроблю навколо нього темніше. Тобто я урівновішу. Має бути завжди рівновага. Для того, щоб зробити щось світліше, мені потрібно йому створити оточення навколо нього, зробити біля нього темніше. Це наш той самий малюнок, так? Які ми робили в тоні олівця. Лише акварель не дає в собі такої мобільності. Тобто ви не зможете тут сісти і гумкою вибрати там, де вам потрібні місця світліші. Тут потрібно одразу брати точно. Привчає до дисципліни. Так, поки мона. Ще мокра моя пляшка, я доберу в ній. Місця інші в тоні. Так.
пляшка у нас прозора, вона просвічує те, що на іншій стороні. Це якраз в мене від моєї тарілки залишилась драпіровка, і так само в ній тінь. От я її показую. Блік я залишаю. Якраз по тому, як падає тональність, як розходиться на тому чи іншому предметі саме тон, ми можемо відслідкувати, який матеріал у нашого предмета. Наприклад, скло саме по собі дуже сильно багато дає бліків. І воно дає оцю прозорість, так? Що ми бачимо іншу сторону, яка знаходиться за нашою пляшкою. Так? Вона дає огранку, заломлення світла. Коли світло проходить через нашу пляшку, так, воно дає один край світлий, інший край буде темний. Це саме якраз таки і наш тон. Так, трошечки підсохло. А ця частинка у нас буде темніша. Лишню воду з пензлика я забираю бумагою м'якою, це серветки. Так. Додам тінь і всередині контраст. Тобто, якщо в мене є світла частина, так, то є краєвий контраст. Тут в мене буде рефлекс, падаючи тінь. Так само. Краєвий контраст, краєшки. Так, лишню водичку можна прибрати. Додам контраст, щоб видно було, що це у мене все-таки тінь від нашої тарілки, яку вона віддає. І тут у нас так само є краєвий контраст на нашій драпіровці. От, сюди падає тінь, так, а тут іде краєвий контраст. От, я його залишу. Тут трошки розмити. Ідемо далі. Так, покажемо, що ця в нас драпіровка падає, що це вона так зігнулась. Так, і перейдемо до нашої чашечки, поки все інше. Так, одразу починаємо із тіні. І одразу її додаємо краєвий контраст по її формі. Форма у нас заломлюється ось так і ось так. Ну, так само ми її додаємо її краєвий контраст. І так само ось тут у нас буде падати тінь на неї. Не забуваємо про те, що в неї є бліки. Бліки ми взагалі не чіпаємо. Вони в нас залишаться на чашечці біленькими. Так. І для того, щоб дати тон нашій чашці, про те, що вона саме світла, потрібно навколо неї залити драпіровку.
Так, це частинка, яка ближче всього до нашого світла. Тому ми її залишаємо світлішою. І дивимося, що позаду нашої чашки, якщо іде ще драпіровка ось так, темніше, бордово. Ми її зробимо темнішою, і тоді ця частинка виділиться до нас. Так. Ще раз проходимо по нашій баночці, так як вона у нас сама темна має бути. Я все одно в ній залишаю повітря. Ото саме, коли просвічує наскрізь бумага, не беру стільки багато фарби, залишаючи все-таки повітря в нашій роботі, залишаючи просвічатися сам папір. Це тінь, яку нам дає інша частинка нашої тарілки. А тут ми бачимо від неї тінь. Так само її зробимо і засвітиться друга частинка нашої ложки. Так як тінь у нас падаюча і знаходиться за банкою, я не роблю її чіткою, я її одразу розмиваю. Так, трошки підсохла бумага, можна якраз зробити за чашкою. Так, я повторюю силует, і якраз з'являється форма в мене, так? Тобто ця в мене тінь, яка падає від ложки, її можна навіть підсилити. Вона в мене падаюча і на передньому плані. І так само можна підсилити тут краєвий контраст. І почну, і перейду до ложки. Ну і із того, що зроблю від неї падаючу тінь. Тінь. Чуть-чуть під чашкою. З цим потрібно слідкувати, тому що коли є предмет, то немає від нього тіні. То він або призрак, або літає. Тому що не було левітації в нашій роботі. Потрібно не забувати про тінь. Трошки не лише. Можу мені показати матеріальність предметів за допомогою гризелі? Звісно, так. Це і основна функція. Тобто ми показуємо матеріальність не за допомогою кольору. Ми показуємо матеріальність за допомогою тону. Тобто тон – це основний матеріал. Ви можете десь промахнутися в кольорі, і не взяти точно в кольорі. Але в тоні, якщо ви промахнетеся, то просто робота ваша розсипеться. На цьому будуються абсолютно всі тонові завдання. Наприклад, є у вас фотографія чорно-біла. Її основна структура, її основне завдання – це якраз тон. От в неї є оця градація від самого світлого до самого темного. Якщо градація в якийсь момент втратиться, от якщо ви там будете гратися в налаштування фотографії і сильно її засвітите, взагалі не буде зрозуміло, що ви хочете показати на цій фотографії. Є завжди саме світле і саме темне. В абсолютно всіх предметах, які ви бачите, є саме світле і саме темне. У нас має бути лише один момент, який залишається білим, ще один момент, який самий темний. Ми можемо підсилити сам контраст в роботі за допомогою того, що збільшимо контрастність краєвого контрасту і
кордону між світлом і тінню, так? Вона підніме контраст роботи. Але ми ж не зможемо підняти контраст лише в одному місці, так? Якщо я в якому місці просто зроблю темніше, так? Воно зробиться самим темним, самим чорним на моїй роботі, а вся інша робота буде світла, це місце буде дуже сильно вибивати, а не працювати. Тобто кожна частинка нашої роботи, кожна тональність в ній має своє місце. От коли вона займає правильну позицію на своєму рівні, на своїй тональності, тоді воно в роботі відіграє свою роль і зберігає свою роль. Якщо в роботі є дуже багато повтори і дуже багато місць однакових, робота так само буде втрачати свою функцію. Тут потрібно просто пам'ятати, що ми зберігаємо завжди градацію тональності, тобто зберігаємо одне саме світле, одне саме темне. А потім в цій градації розставляємо. Саме світле – це блік, саме темне – це краєвий контраст або падаючий тінь. Це вже в залежності від матеріалу, який ви робите. Наприклад, якщо ви малюєте гіпсову якусь фігуру, то ясна річ, що від неї буде такий дуже різкий краєвий контраст, можна підсилити. Але рефлекс у нього буде дуже яскравий і світлий. Або, наприклад, якщо ви малюєте якусь чугунну, якийсь чугунний предмет, то ясна річ, що сама власна тінь буде темніша за падаючу тінь. Які ще матеріали можна використовувати в техніці дизайну? Як на мене, ми просто взяли акварель, щоб дисциплінувати і показати на ній тональність. Так? Тому що акварель має свої властивості, в неї є свої техніки, які вирізняються, там лісіровка по-мокрому, з допомогою різних ефектів, акварель має свої певні характеристики, є матеріали, які більше підходять для гризалі і які прям для цього і створені. Наприклад, м'які матеріали, як сангіна, сепія, соус, є різні кольори соусу, можна використовувати будь-які. Там є і кольори охри, теплі, є холодні, до синіх доходить. Там можу навіть використовувати там соуси різні, мокрі, і робити такі ефекти пастелі. Наприклад, заливати повністю листок соусами і потім самим мілочком соуса роботу закінчувати. Є так само сангіна. Її так само можна розмочити сєпі, так само можна розмочити сангіна. Це такий теплий в сторону червоного матеріалу, а сєпія – це такий більш холодний в сторону коричневого матеріалу. Тобто для себе можна підібрати дуже багато різних технік і дуже багато часу, щоб спробувати і виявити якраз для себе, що ж все-таки найбільше подобається. Можна, є техніка змішана, коли змішують, так само, як, наприклад, сепію або сангіною можна користуватися в мокрому вигляді, можна користуватися в сухому, можна користуватися в олівці. Вона така дуже мобільна техніка, яка дозволяє разом з собою витворяти все, що завгодно. І роботи доходять до дуже такого гіперреалізму, можна зробити прям таку і дуже реалістичну роботу, прям до гіперреалізму, і можна більш живописну роботу зробити, якщо мокрим працювати. І дозволяє одна одну доповнювати. Наприклад, якщо ви малюєте навіть в кольорі роботи, хочете додати теплохолодність, зробити її більш живописно. Можна взяти як основу сангіну, це буде теплий, і зробити нею всі тіні. А потім взяти сепію і нею якраз роботу закінчити і зробити всі, наприклад, там переходи, крайові контрасти, робота буде виглядати дуже ефектно. Щоб навіть якусь із них спробувати. Взагалі на останніх курсах в академії, коли я навчалася, ми зовсім вже не використовували олівець. Ми знайшли кращу і більш вдалу заміну йому. Ми використовували якраз лише сепію, сангіну,
такі матеріали. І лише таким чином використовували її на малюнки. Так, для того, щоб показати, що тут є світло, так? Тому що на пляшку падає світло. Я зроблю просто за пляшкою темніше. О, це той самий момент, коли я говорила, що кожен тон має займати своє місце. Не можна просто в якомусь місці зробити світліше, або в місці якомусь зробити темніше. А кожен із них як інструмент має діяти, так? Тобто він має виконувати свою основну функцію, він має допомагати. Зробила темніше для того, щоб висвітлити частину, щоб вона подалася вперед. Тепер пляшка вийшла на передній план. Так, тепер ми пропрацюємо нашу чашечку, щоб вона стала самою світлою. І так само вийшла в нас на передній план. Що для цього можна зробити? Можна зробити і темніше оточення, тоді вона покаже, що вона сама світла. От ми додамо її оточення. Піднімається в світлий рефлекс. Додамо їй оточення, покажемо, що біля неї знаходиться темна драпіровка. Так само не забуваємо, що в драпіровці є і світла частина, і темна частина. От. Сама наша стала світліша. Тепер ми їй додамо краєвий контраст. Зробимо більш різкий його. Так. І додамо все-таки до ложки тональність. Ось ми бачимо її ребро темне. Бачимо, що в неї так само є освітлена частина і частинка, яка йде темніше. Краєвий контраст, а туди йде рефлекс. І сюди йде частинка. Бліки ми залишаємо. Для того, щоб наша ложка була світлою, ми додамо біля неї тон. Лише не варто забувати, що це все-таки в нас світла поверхня. Нам не потрібно заходити за рамки. Ми в рамки якогось тону, який нам дозволяє градація потратити на світло. От в рамках нього ми робимо тональність. Ми підвищили тональність для нашої ложки, щоб вона піднялась в тоні. Вона трошечки підсохне і зробимо більш різку тінь, щоб видно було, що це саме ложка. Так, стоїть. Так, і додамо тональність ось тут. Так як в нас форма йде на нас і загинається. Тобто краєшок оцей стол іде вниз і відвертається від світла. От ми його зробимо темніше. Так само трошечки чекаємо для того, щоб нас все не попливо. Для того, щоб наша ложка піднялася в тоні, ми іншу частинку зробимо потім темнішою трошечки. І тут теж мали зробити темніше. Ложку нашу виділяємо зі всіх сторін.
Додаємо ще контрасту в нашу пляшку. До бліка додаємо контраст. І тут так само це. Так, підсохло, підсохло. Робимо темніше, і одразу наша ложка виходить на передній план. Потрібно якраз враховувати оці касання форми до фону, касання форми до якогось предмету. Дуже багато якраз так, якийсь є малюнок на нашій чашечці. Теж його зробимо. Буде більш цікава робота. Тут якийсь також є малюнок. І тут його покажемо. Так, тут так само у нас є легка тональність, тому що там ми бачимо блік. Якщо ми бачимо блік, то біліше білого ми вже взяти не можемо, а трошечки темніше зробити можемо якраз. Момент якраз касання, дивимося, де нам якраз оці мазочки, які в нас вийшли, потрібно трошечки списати, щоб передати більшу матеріальність. Забираємо зайве світло там, де воно не потрібно. Тобто, якщо в нас повторюється в одному місці, в іншому світлі повторюється один та самий момент, він стає просто вже нецікавим. Для того, щоб він у нас не повторювався, ми його прибираємо. Так як у нас це краєшок листка, і читається більше з цієї сторони роботи, так? То ми його там чіпати взагалі не будемо. Даремо якраз по тіням, щоб роботу підняти в тоні, щоб вирізнити місця, які нам зараз необхідні. Не забуваємо про те, що пляшка в нас все-таки цілісна форма, якщо в якомусь місці її піднімаєте в тоні, то потрібно згладжувати ці краї, так? Тому що коли буде сильний-сильний перепад тону, де відчуття, як будто вона зламана. Так, краєшок відділений. Thank you.
Тут також не вистачає тону для того, щоб чашечка була тут світлою. От я цю драпіровку і продала сюди. Так, можна ще підсилити тут контраст, тому що робота в нас все-таки тон іде в задній стінк, на себе і опускається вниз. Ми його додамо для того, щоб якраз опустити драпіровку вниз. Так, і баночка в нас прозора, і вона через себе світло пропускає. Тут я залишу світліше, а її краєшок трошечки зроблю темніше. Такі самі розводи на цій тарілці. Хай вони і в нас будуть. В тональності роботу ми, в принципі, розібрали. Розібрали її моменти, розібрали, як вона ділиться. Є саме темне, є в нас самі світлі моменти, які більше всього до нашого джерела світла і які більше всього у нас відкидають бліків. Їх ми виділяли за допомогою того, що робили їм темне оточення. В деяких моментах навіть можна зробити ще темніше. Так, і поступово, дивлячись по тому, де нам потрібно додати тон, піднімали роботу. Піднімали роботу в тоні, що це означає? Це от та в нас градація, яка в нас була з самого початку, від самого світлого до самого темного. Так? Оце діапазон, в якому ми тримали роботу. От якщо мені потрібно десь зробити більш контрастніше, я піднімаю роботу в тоні. Тобто роблю її насиченою, роблю її більш контрастною і таким чином показую, де в мене які предмети, що ближче до нас знаходиться, що далі від нас знаходиться, де мені потрібно його зробити більш матеріальним або просто показати його краще форму. Десь там показати більше рефлекс або показати більш краєвий контраст. Так, на цьому етапі ми разом з тоновою частиною закінчили. Переходимо до нашої кольорової частини. Так. Так, ми закінчили разом з тоновим малюнком, з тоновою частиною, і тепер перейдемо до кольорового нашого рішення. Так само, як ми починали нашу роботу із драпіровки, так само ми будемо її заливати. І так, нагадуємо, що у нас робота тут уже якраз додається до тонового малюнку, додається частина разом з кольором. І додається частина разом з теплим і холодним. Тобто, ми маємо зараз перемістити цей тон і на нього накласти ще також колір і теплий, і холодний.
Починаємо із нашої драпіровочки. Ну, я буду замальовувати просто великими масами. І так як бумага дуже швидко впітує в себе воду і дуже швидко в себе поглинає фарбу, то я буду її частинами робити. І так, пробуємо змішати колір, який нам підійде до нашої драпіровки, причому до її теплої частини спочатку. Теплою і світлою частиною. Тобто я спочатку починаю не із тіньової частини, не із самого темного тону, а із самого світлого тону. Потім до нього можна буде додати темніше. А до темного світлої вже не додасиш. Так, я беру окру. Беру... вона... Так. Кадмій червоний. І пробуємо одразу попасти в тон. Драпіровка у нас переливається, вона дає на світу такий дуже світлий, теплий колір, а в тіні навпаки, дуже холодний. Через це вона викликає сам контраст ще всередині драпіровки. Так. Стараюсь працювати швидко для того, щоб у мене не встигла висохнути акварелечка, і до неї можна було якраз таки домішати холодну частину, домішати інші кольори, тому що не можна зафарбовувати все одним кольором. Ну, ви ж художники, не просто маляри. Маляри красять стіни одним кольором. І то вони підбирають кольори перед тим, як фарбувати. Так само ставлю мазки під різним кутом, для того, щоб вода стікала або ось так, або навпаки проходила через колір. Домішую то більше червоного, то більше домішую охри. Тут нашу частинку, так само, так як вона на світу у нас, от я її заливаю, стараюсь більше брати насичений. Дивимося, який тут на стол. Переходимо. Так, роботу я залила. Тепер дивимося, що вона в мене вже трошечки підсохла. І я так само додам до неї холодний тон. Це те, що в мене було там в тіні. І змішую фіолетовий. Насправді я не скажу вам, що я прямо змішую кольори по тому, як там вони мали би бути. Я змішую їх по неїжі, що це означає. Я змішую їх так, як мені здається, було би правильно. Немає в мене прямо определеного завченого плану. І от, наприклад, той колір можна змішати таким методом, або інший колір можна змішати іншим методом. Ні, нічого подібного. Ну,
Ну, то там спроб, я вже знаю, що, наприклад, якщо я змішаю між собою ці два кольори, то вийде ось такий от. І він мені буде підходити. І так само в мене є палітра. Я її використовую якраз за призначенням. Бачите, коли ще сам колір повністю не висох, вони між собою будуть з'єднуватися, між собою будуть перетікати в один в інший, і будуть такі дуже цікаві поєднання. Нічого страшного. Все одна пляшка в нас тиміше. Якщо в якийсь момент мені не подобається, як воно перетікає, я просто витираю пензлик і сухим пензликом стираю зайву воду. Так. Потрібно одразу біля цієї драпіровки додати зелену. Чи те, що в мене рахується стіною, але це частина так само мого натюрморту. До нього додаю теплий колір, охру. І ще який там він буде. Пам'ятаємо про те, що у нас є тепле і холодне. Світло в нас тепле, тінь у нас холодна. Вони змішуються, видно, що змішуються теплі і холодні кольори. Для того, щоб його зробити тепліше, я беру охру, для того, щоб зробити холодніше, беру кобальт синій. І одразу до драпіровочки зроблю ті. Тінь себе вбирає і колір від самої стінки, і рефлексія від нашої драпіровки, і вони між собою поєднуються, тобто обмінюються взаємно. І так ми говорили, у нас світло тепле, тінь буде більш холодна. Щоб не розмочувати повністю всі кольори, можна взяти і використати такий от полярізатор простий. І я просто залью його всі кольори. Водичка трошечки розмочить колір, і мені не прийдеться дуже багато часу тратити на те, щоб намагатися дістати сам колір із слота. Так, і отут ми так само додамо йому тон. Так.
Хай покажу тобі сюди. Переходимо до нижньої нашої частинки. У мене дві водички. Будуть обі для. Так. Тебе дзвоня, ваша ніхто. Так. Так як в нас вона сама яскрава, тому що на неї падає світло, так? Я сама по собі вона так само яскрава. Я її дам одразу до надпості. Зливаємо нашу драпіровку і використовую так само охру для того, щоб було тепліше. Це кадмій жовтий середній і використовую ще червоний. По мірі того, як ви будете малювати, колір вас все одно буде стікати вниз, тому що робота розташовується на планшеті. Є правило, що потрібно брати яскравіше в кольорі, тому що коли ви малюєте, наприклад, от зараз ви малюєте, робота трошечки висохне, вона просяде в тоні і кольорі на один. Тобто просяде на, якщо взяти градацію, на одній з градацій, воно просяде в кольорі. Потім, коли ви занесете його із вулиці в приміщення, воно просяде ще на один. Потім, якщо робота постоїть, вона просяде ще на один. Тому брати потрібно яскравіше. Щоб була ще можливість роботі самі змінюватися. І потім про те, як потрібно саму роботу зберігати. Там також є ряд правил поміщати її під скло, не має бути на роботу падати прямого світла сонячного, тому що робота, якщо не захищена, вона вигорає. Так само, як і фотографія. Візьму одразу нашу зелену баночку. Беру з мене трав'яний. Як робота змінюється? Змінюється через те, що зелений і червоний є взаємодопоміжними кольорами. І коли ви використовуєте, наприклад, червоний або зелений, ви, в принципі, в роботі маєте додавати протилежний колір. Тобто, якщо ви використовуєте зелений, маєте використовувати червоний. Якщо використовуєте червоний, маєте додавати до нього зелений. Так от. А тут натюрморт сам побудований за таким принципом, що якраз між собою ці кольори взаємодопоміжні. І коли сам натюрморт так побудований, що його приємно писати, то виходить він зазвичай набагато краще, ніж той, який ви себе видавлюєте і примушуєте себе щось робити. У мене просвічується зелений. І тут так само. От я його і зроблю як основу для пляшки.
Так. Цю частинку не забула. Тут падає, пляшка довго стояла в прихожі, і на неї впала пилюка. Вона віддає такою легкою охрою згори. Так, і саму пляшку, горлишко так само ми її зробимо. Не забуваємо про те, що так само, як в тоналі робити, так само і в роботі разом з кольорами маємо залишати бліки. Без бліків робота не годиться. Ми бачимо, що темніше, то ми його так і зараз зробимо. Темніше. І тут так само на гранях воно буде теж темніше. Темніше і холодніше. От чого і не вистачало. А тут навпаки. Холодніше. І допоміжний червоний колір використовуємо. Так само візьмемо допоміжний наш колір червоний. Так, і пофарбуємо нашу тарілочку. Так. Струси зайві, то що мені вже не потрібно, поки що, щоб очистити палітру для світлих кольорів. Ну, така легка палітра використання, вона прям і чиста бумага. Тому що якщо я буду брудну бумагу ще додавати колір, то і на роботі в мене також буде брудне. От я починаю із того, що в мене блік сам має так само колір, він в мене має бути такий жовтоватий. От я проходжу по самим світлим місцям, от, для того, щоб вони підсохли, і я могла до них потім додати інші, темніші. Так. Поки воно в мене трошечки підсохне, можна якраз тронути нашу чашечку. Так, дивимося, сюди в нас падає звідси такий дуже гарний розоватий колір. Це рефлекс. Білий взагалі сам по собі набирає дуже багато рефлексів. Так.
цієї сторони він посильніший, ми його підсилимо. А сюди на світло він у нас перетворюється в теплий. І тут також в теплий. Ми йому дали тінь. Тут зовсім-зовсім легко, щоб потім не прийшлося тут перетемняти. Поки набрали рефлекса, закінчимо разом з нашою тарілочкою. Я спочатку, як і завжди, буду набирати світову частину. Вона в нас тепла. І потім, коли вона трошечки підсохне, тобто колір впитається, просяде, я додам до неї наші тіні. Вона у нас блистить, значить, сама тарілка буде досить світла, да, ми пам'ятаємо, що тональність неї низька. І змішую разом з холодними, тому що нічого в нас не буває лише теплим або лише холодним. Тим більше, що мені потрібно ближче до наших бліків зробити темніше, щоб бліки в нас стали яскравіші. Такі гарні виходять переходи, коли один колір вплітається в інший. Тут у нас буде тінь від нашої пляшечки. Дуже швидко, в принципі, збирається у нас водичка. Це залежить все-таки від того, яка у вас бумага. Можливо, у вас буде бумага, яка набагато менше буде поглинати в себе водичку. До неї треба підлаштовуватись під кожну бумагу. Того, щоб все-таки не зіпсувати собі малюнок, а то намішала тінь. Дивлюсь, підходить вона мені чи не підходить. Зробила би її трошечки холоднішою. Так. І проходжу всю окружність. Залишаю лише оцю товщину нашої тарілочки. Тут у нас з'являється рефлекс, який падає всередину нашої тарілки. Ну, я його туди і додам. І так ідемо по окружності. Обов'язково залишаємо товщину нашої тарілочки. Без нього вона буде виглядати плоскою. Так, і додамо від нашої баночки так само. Тут трошечки менше, щоб водичка не впіталася. Трошечки почекаємо. Поки ми чекаємо, можемо залити ось цю частину. Ми пам'ятаємо про те, що тональність неї має бути вища. Так як це краєшок, і там переломується наша форма. Залили. Придивимося, ось тут у нас має бути темніше для того, щоб ця частинка яйця піднялася. Зараз спочатку зробимо тут тінь. І так як у нас пляшка просвітлюється, то вона просвітлює якраз до моєї
ось цю гарний зелений відтінок самої пляшки. Єсть. Дивимося по тональності, що її, можливо, можна буде зробити трошечки темнішу. І тут потрібно дати ще саму тінь, яка падає, так в нас падає згори. Це в нас сама бортик нашої тарілки. І ви бачите, що в нас є сама тінь. От ми тінь так само зробимо. Падає чуть. Зробити окружність так само трошечки темніше до краєшку, щоб було видно, що це наші бліки. І щоб блік світився кольором, який мені потрібен, я прям цей колір туди і домішаю в нього. Дивимося, роботи наче йде добре. Так. Час від часу такі моменти потрібно прям завжди залишати, коли ви на свою роботу не дивитесь просто із того, щоб домалювати або дописати її, дивитися з точки зору, так, а що в мене вже є, куди я рухаюся і можливо, десь я промахнувся, можливо, потрібно десь підняти в тоні, або навпаки, якийсь момент потрібно списати. За цим потрібно завжди слідкувати. Тобто, коли робота ведеться, вона ведеться цілком. Тобто, я не пишу якусь одну частинку, от, і потім від неї вже граю. Я пишу повністю весь етюд натюрморту. І вже від нього дивлюся, де потрібно зробити там світліше, темніше, порівнюю між собою його частини. І вже коли порівнюю, у мене випливають оті промахи в тональності, промахи в роботі. Дивіться, прям видно те, що це пішла туди тарілочка наша, от тінь від нашої тарілочки, тінь, яку вона відкладає на драпіровку. За рахунок цього наша пляшка саме от. І оці мазочки можна списати для того, щоб от вона у нас ж округла і там немає таких різких перепадів. От ми так само їх легесенько спишемо, щоб у нас їх так само не було. От матеріальність показує не лише те, що ви вибираєте тональність або вибираєте колір, який на вашому предметові, а тональність показує і так само те, якими техніками використовуєтеся і які текстури для нього обираєте. Наприклад, якщо писати шерсть, то понятне діло, що ви не будете повністю все зглажувати, шерсть така, вона має свою от якісь шероховатості, якісь нерівності, якщо їх не буде, то не буде видно, що це шерсть. Так, видно, що у нас тут не вистачає краєчку нашої пляшки, от ми його тут і зробимо. Так, і потрібно пропрацювати нашу драпіровочку. Цю червону. Для того, щоб вирізнити, по-перше, нашу чашку. Ну, по-друге, щоб вона стала на своє місце. Так, додам до неї її тінь закону і додам з цієї сторони її тон. Пам'ятаємо, що тут ми його піднімали і піднімали для того, щоб наша чашечка стала світлішою. От я сюди його так само додам. Так. І тепер можна попрацювати з самою чашечкою. Ми до неї додали рефлекси. Бачу, що можна зробити рефлекс більший, так як ми знаємо, що ця драпіровка не знаходиться на світу, вона відбивається в ложці, а ложка знизу підсвічує нашу чашку. Якщо так подумати, то це чиста фізика і, в принципі, десь в якомусь роді і математика. Але наш мозок це і так бачить. Він
прораховується вже без нас. Тобто він вже просто показує вам результат того, що стається. Ми ж не кожен раз, коли там, наприклад, пишемо етюд заходу сонця, ми ж не вирізняємо, там не дивимося так. У нас кут падіння сонця, там, не знаю, 45 градусів, і від нього будемо відраховувати, як там світло переходить в одне в інше. Ми це все не прораховуємо. Ми знаємо про те, що, наприклад, якщо це захід сонця, то буде нагріте тепле повітря, воно буде давати яскраві такі помаранчеві відтінки, і тональність у нього буде набагато насичена, чи це буде світанок, тим вони будуть відрізнятися один від одного. Так, краєчок нашої ложечки затемнемо, щоб було видно, що вона у нас не плоска. Тут так само. Наші чашки, от видно по ній, що на ній є рефлекси, а не вистачає краєвого контраста. Так ми знаємо, що світло у нас тепле, тінь холодна. Рефлекс теплий. Тобто рефлекси у нас тепленькі були, зараз ми додамо її холодного краєвого контрасту. Пився колір на бензик. Так. Додамо контраст краєвий, який переламує форму стоп, і який її заокруглює. І так само додамо його на краєшку нашого рефлексу. Саме накладемо рефлекс, який вона відбиває. Так, вона з цієї сторони відбиває рефлекс від нашої пляшки зеленої, з цієї сторони відбиває від нашої драпіровки. Чим більше на вашому предметі рефлексів з усіх сторін, тим більше він буде об'ємним і тим більше він буде вписуватися в саме оточення. Ми тут робили темнішу тінь для того, щоб наша ложка вийшла на передній план. От ми так само зараз і зробимо. Так. Так, і зробимо тіньошку, яка падає від нашої ложки. Зроблю тут темніше. Краєшок драпіровки. Краєшок листа, то ми його розмиємо. Так, мали зробити. Трошечки не вистачає, щоб я кольору додала до нашої драпіровки. От поверх того теплого візьмемо, накладемо такий пурпурний червоний. Колір тоді буде ближчий до того, який там. Тож ми взяли геть такий помаранчевий, дуже теплий, а він на сторону більше пурпурного. От ми його додали зараз. І якраз додамо в тих місцях, там де в нас ложка, навколо неї, це дасть вищу тональність, тобто ложка стане в нас світліша, вища до нас.
Так, і навколо самої чашечки. От ми якраз за допомогою цього нашу чашку виставимо на передній план. Так, і видно, що ось тут у нас ми стільки тут додавали тональність, що наша чашка вийшла на передній план. От ми її зараз так само додамо. Так. Тобто на цьому етапі я вже просто аналізую те, що в мене є, як в мене проходить робота моя, і між тим, як вона в мене складається, я вже щось коригую, кудись додаю, десь роблю темніше, світліше. От головне в роботі – це попасти в тональність, тобто щоб вона в мене не розсипалася. Тут так само можна додати тональності. Це усю частину можна взагалі власне. Хто? Вона не грає прям такої великої ролі. Тут вона є. Підніму її якраз в тих місцях, де вона у мене темніша. І додам їй рефлексів від зеленого. От хай собі вона там змішується разом з червоним. І один до іншого домішується. Так, мала ще додати тінь від нашої ложки. Так само вона у основі буде різкою прям. Туди в нас виходить. Можна навіть кордон зробити такий. Так. Тіньошечку можна зробити трошечки насиченішою, так як ми тут робили, для того, щоб наша ложка стала світлішою. Так, буде світліше. Я промакую пензлик, якщо мені не потрібна якась десь зайва волога, я її забираю. По-перше, щоб воно просто не потекло, а по-друге, щоб воно не завдавало мені іншого контрасту в роботі. Так, тут ми збільшували так само контраст, от я можу його так само ще вище підняти. Від цього я беру лісіровочний розовий, він дуже гарно змішується разом з кобальтами. Так. І в місцях, де в мене чим більше будете малювати, тим більше кольорів ви, в принципі, будете бачити, тому що наші очі це як ті самі м'язи, як і біцепс, тріцепс і всі такого плану. Тобто його можна тренувати за допомогою етюдів, за допомогою начерків, за допомогою того, щоб практикуватися кожного дня. Завжди, навіть якщо ви робите щось, і воно вам абсолютно не подобається, ви такі, боже, я сьогодні потратив день марно, зробив погану роботу. Насправді ні, такого не буває, тому що якщо ви щось робите задля того, щоб покращити свій результат, то це не просто час, який ви тратите даремно, це час, який потім переходить в опит. І чим більше у вас опиту, от ви будете знати, тому що я говорю, що дається лише методом проб. Тобто
ви не будете знати, як змішувати ті чи інші кольори. Воно дається лише разом з часом, коли ви спробуєте повністю всі між собою, як вони змішуються, і зможете твердо сказати, що змішавши такий і такий колір, я отримую ось такий колір. Там, от попробувавши отакі отакі фарби, ті кращі фарби. Ніхто для вас за вас не обере, і чим більше ви там туторіали, і чим більше ви будете дивитися відеоуроків, які там фарби кращі, які там пензлики кращі, але можливо для вас підходить зовсім інше. Ви цього ніколи не дізнаєтесь, поки не спробуєте. Тому, як на мене, це рішення кожного, але я б радила пробуйте, відкривати для себе нове. Така гарна тінь, я її ще більше підсилю. Щоб вона мені не заважала, я в неї розпливаю сам її краєчок, щоб він мені не заважав. Кілька моментів, які б я ще хотіла проговорити і зробити в роботі. Так, разом з тоновою частинкою, я коли відходила, помітила, що є один момент, який краще було б просто от стерти, це ось це п'ятно. По-перше, воно повторює одне інше. От, і не відіграє тут абсолютно ніякої ролі. То якщо воно не відіграє ніякої ролі, як ми говоримо, що кожна деталь має працювати і виконувати свою роль, якщо ролі не виконує, то краще його просто зняти. Так, і от тут дуже велике пятно, я йому просто дам роздрібню його для того, щоб не було таким великим. Дивимося останні штрихи по завершенню. Отут можна було б дати більш насиченіше його. Аж хочеться. Така вона смачна. Ми її зараз такою зробимо. Тоді ще більше заграють наші бліки, тому що ми зробимо навколо нього темніше. І зіграє нашу тарілочку. Як ми робимо тарілочку темнішу, то треба зробити на ній і тінь темнішу, да? Тому що воно має бути одне за одним іти. Залишаючи моменти, дивимося, порівнюємо. Так, де там потрібно списати. Отут ми робили набагато темнішу тональність, от видно, що їм не вистачає. Просто має в мене відігравати роль того, що робить темнішу мою форму. І піднімає її на передній план. І ось тут так само у нас чіткий кордон, як ми так само його і зробимо тут.
Десь дуже хочеться зробити більший краєвий контраст, так як ми тут додавали, для того, щоб форма у нас більше загнулася. Так як у нас світло тепле, тінь холодна, я роблю краєвий контраст холодним. І тут так само це буде кордон нашої тарілки і падаючі тінь. І, в принципі, на цьому можна було б роботу і залишити. Ще раз проговоримо, що ми в роботі робили. Ми почали із тонового малюнку. Почали із того, що ми розділили листок на двоє і намалювали кожну з частин. Закомплодували її спочатку, потім перенесли один малюнок на іншу частину. Тобто у нас вийшло два ідентичних малюнка. Почали ми із тонової частини. Починала із драпіровок, я заливала їх одразу, і по мірі того, як висихала бумага, як вона в себе впитувала фарбу і поглинала в себе воду і фарбу, я додавала одразу тінь, набираючи поступово тон. Потім, коли я набрала драпіровки, перейшла до предметів. Так само, спочатку заливаю форму, потім додаю їй тональність, одразу додаю тінь, краєвий контраст. І залишаю світлий всередині рефлекс. Бліки ми одразу залишаємо. Бліки ми взагалі не чіпаємо, залишаємо їх білими, тому що вони в нас самі світлі в роботі. І світлішим, чим листок бумаги, ми їх залишити вже не зможемо. Так, коли ми закінчили разом з тоновим малюнком, з тоновим живописом, ми перейшли до кольорової частини. Що ми робили в кольоровій частині? Так само, спочатку ми набирали драпіровки. Так як в нас це кольорова частина, ми брали тональність із нашого листка поруч і додавали уже по мірі того, як йшла робота, теплий і холодний тон. Теплий – це у нас світло, холодний тон – це у нас були тіні. І набирали тональність поступово. Так само, спочатку беремо теплий колір для всієї драпіровки, потім додаємо холодні тіні до неї. І рефлекс буде грати теплим, який в нас залишився від світла, краєвий контраст більш холодний. І поступово, так само як нас поглинає наша бумага фарбу і воду, ми заливали поступово. Спочатку драпіровки повністю всі, зробили для наших предметів оточення, а потім набирали предмети, додаючи спочатку світло, а потім додавали наші предмети рефлекса. Таким чином у нас вийшла ось така робота, на якій ми порівнюємо тональність разом, порівнюємо і дивимося, як тональність, яке воно місце займає в нашій роботі і яку відіграє в нашій роботі роль. Всім дякую за увагу. Повторюйте роботу, дивіться, як у вас буде виходити. Отлично.